Глядачі, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок. Будемо вам дуже вдячні. З кожним днем у діях Володимира Зеленського все більше прослідковується формування образу популістично-авторитарного лідера. Такого собі вождя, який для збереження влади активно використовує у своїй політичній діяльності старі перевірені популістичні технології, пише політолог Віктор Таран для свого блогу на сайті «Газета.UA». Ключова технологія – регулярно максимально сильно поляризувати суспільство, поділивши і протиставивши один одному дві його частини. З одного боку – простий народ, якого захищає президент, з іншого – погані багатії, які грабують країну та кожного українця. Згадуємо його виступ на підсумковій дворічній прес-конференції, де він заявив, що Україна для народу, а не для учасників списку Forbes. Законопроект про олігархів чітко лягає у цю канву. Давайте проаналізуємо критерії, за якими визначається олігарх. Отже, за цим документом олігархом є людина, яка одночасно, перше, бере участь у політичному житті, займає високу посаду у держапараті, пов'язана із високопосадовцем, фінансування чи керівництво партією. Друге, має значний вплив на засоби масової інформації, контроль над ЗМІ, який поширює інформацію політичного характеру. Третє. Здійснює контроль значної за обсягом господарської діяльності. Бенефіціари природних монополій, монополісти або власники вартістю понад мільйон прожиткових мінімумів – 2 мільярди 27 мільйонів гривень або 84 мільйони доларів. Вартість визначатиметься скупно за розмірами всіх активів. Рішення про визначення олігархам приймає Рада Нацбезпеки й оборони на підставі подання Кабміну, члена РНБО, Нацбанку, СБУ або Антимонопольного комітету і вступає в силу з дня офіційної публікації відповідного указу президента. Далі олігарха включають в реєстр осіб, які мають значну економічну та політичну вагу в суспільному житті. Продавати ЗМІ пов'язаним особам заборонено. Після продажу ЗМІ олігарх втрачає свій офіційний статус олігарха. Навіть побіжний аналіз цих критеріїв демонструє – закон не проти олігархів, а проти багатих людей, які мають відношення до ЗМІ. Адже одним із критеріїв олігарха тут є наявність майна на 84 мільйони доларів. Не 1 мільярд, чи хоча б 500 мільйонів доларів, а лише 87 мільйонів доларів. Судячи з суми, до реєстру олігархів можуть потрапити бізнесмени середньої руки, яких в Україні декілька тисяч чоловік. Тобто, окрім класичних олігархів, статус отримують і крупні бізнесмени, які не фінансують політиків, але володіють політичними ЗМІ. Наприклад, Томаш Фіала, власник НВ та «Української правди». Для чого спростили ці критерії? На мою думку, це спроба з боку Офісу президента рейдернути ЗМІ у своїх політичних конкурентів. Фактично перед людьми, які мають середні статки та медіаресурс, поставлять питання. Або ви починаєте підтримувати президента, або РНБО включить вас до списку олігархів, і у вас почнуться серйозні проблеми. Є третій варіант. Передайте контроль над вашими ЗМІ людям, яких Офіс президента визнає доброчесними. Неважко уявити, що перелік доброчесних також формуватимуть на Банковій. Тож перед нами класична рейдерська схема, завдяки якій Зеленський зі своїм оточенням хочуть встановити контроль над більшістю ЗМІ країни. Як центральними, так і регіональними. І не потрібно прихильникам Зеленського розказувати, що рішення ухвалюватиме не він, а РНБО. Ми чудово розуміємо, що в нинішніх умовах Рада Нацбезпеки – це альтер-его Зеленського, яке легалізує його побажання та хотілки. Цей шлях є небезпечним, оскільки веде до авторитаризму та узурпації влади Зеленським. А коли розпочнеться атака на бізнес, останні почнуть швидко виводити активи в офшори за кордон. Наслідком буде недоотримання податків у державний бюджет і різке погіршення соціальних стандартів Україні. Глядачі, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок. Будемо вам дуже вдячні.